Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. В Україні черговий антирекорд. За добу на COVID-19 занедужали 7053 людини. Замість двох – чотири. Як правильно проголосувати і не зіпсувати бюлетень на виборчій дільниці? Збільшили, але не всім. Кому і наскільки підвищили пенсії в Україні і коли чекати наступний перерахунок? Дві радісні події за один день. У ЦНАПі Кам'янського вручили паспорти юним містянам та привітали мільйонного відвідувача. Пандуси для маломобільних городян, нові сходи, ліфти та автоматичні двері. У Дніпрі на фініші реконструкція центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4. І тепер про це та інше більш детально. На коронавірус захворіли ще 363 мешканці Дніпропетровщини, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Недугу виявили у мешканців обласного центру Кривого Рогу, Павлограда, Кам'янського, Новомосковська, Тернівки, Жовтих Вод, Покрова, а також 14 сільських районів області. А в Україні вкотре антирекорд. За попередню добу 7053 заражених, ушпиталили 924 особи, померли 116 пацієнтів. Найбільше нових випадків захворювання зафіксували у Києві, Харківській, Одеській, Хмельницькій та Дніпропетровській областях. Ситуація погіршується, кажуть у МОЗ. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, порівняно з травнем, кількість захворілих за добу зросла вдвадцятеро. Ми розуміємо, що в нашій країні є можливість виділити до 52 тисяч ліжок в закладах охорони здоров'я для лікування коронавірусної хвороби. Чому така кількість? Це 30% від загальної кількості ліжок. Тому що в нас немає канікул по інших захворюваннях, не по серцево-судинних захворюваннях, не по онкологічних захворюваннях. В людей так само трапляються інфаркти, інсульти. Людям потрібна хірургічне втручання, всьому є межа. І є межа здатності нашої медичної системи надавати цю медичну допомогу. Я ще раз хочу наголосити, ми обмежені кількістю ліжок і ми обмежені кількістю медичних працівників. Проголосувати зможуть, але за однієї умови. Виборці, які перебувають на самоізоляції, не зможуть пройти на виборчі дільниці, але зробити вибір шанс у них є, говорять у Міністерстві охорони здоров'я. Для цього їм потрібно до 20-ї години п'ятниці, 23 жовтня, повідомити членів виборчкому про самоізоляцію та надати довідку від сімейного лікаря. Цьогоріч українці заповнюватимуть на виборах вдвічі більше папірців, аніж зазвичай. 25 жовтня на виборчих дільницях громадяни отримають 4 бюлетені замість 2. Де і як треба поставити позначки, аби ваш голос врахували, і що треба мати при собі, дізнавалася Марія Трибушенко. Вже цієї неділі, 25 жовтня, в Україні відбудуться місцеві вибори. Цього року для голосування дніпряни отримують 4 бюлетені. Дніпрянка Анастасія голосуватиме вперше. Каже, хоче, аби її голос рахували. Тому, щоб на виборчій дільниці все зробити правильно, вона підготувалася. І ознайомилася не лише зі списками кандидатів, а й з особливостями заповнення бюлетенів. В этом году очень много нововведений, и в них достаточно непросто разобраться, особенно тем, кто идет голосовать первый раз. Я заранее подошла к этому вопросу и не раз пересматривала положение для того, чтобы точно убедиться, что я правильно понимаю, как и на каком бюллетене мне нужно голосовать. Цьогоріч українці голосуватимуть за пропорційною системою з відкритими списками. Щоб віддати свій голос за того чи іншого кандидата до обласної, районної та міської ради, виборець має зліва поставити у квадратику плюсик або будь-яку іншу позначку, обираючи партію навпроти у квадратику номер кандидата від цієї партії. Для того, щоб виборці не переплутали, за кого вони голосують і на яких виборах. На виборах депутатів Дніпропетровської обласної ради ми матимемо бюлетень блакитного кольору, на виборах Дніпровської районної ради буде зелений бюлетень, на виборах Дніпровської міської ради – жовтий бюлетень, і на виборах Дніпровського міського голови – бюлетень рожевого кольору.
Фахівці кажуть, цьогоріч на виборах нові бюлетені, і їх двічі більше. Тому, щоб не помилитися, треба бути дуже уважним. Зокрема, слід врахувати такий момент. Якщо виборець поставить позначку біля однієї партії, а кандидата позначить від іншої, зарахують лише голос на користь політичної сили. Коли не буде зарахований бюлетень, якщо позначено в лівій частині дві партії, тобто кандидат дві галочки або будь-яких позначків, взагалі бюлетень анулюється, він не зараховується. Якщо жодна партія не позначена, але там позначені цифри підтримки, там навіть одна або дві підтримки кандидатів, бюлетень взагалі не зараховується. Експерти говорять, якщо ви помилилися, заповнюючи бюлетень, це не означає, що голосування для вас кінчилося. Ви можете звернутися до членів виборчої комісії з письмовою заявою, і вони видадуть вам новий в обмін на зіпсований. Правда, лише один раз. У неділю 25 жовтня виборчі дільниці відкриються о 8 і зачинять двері о 20 годині, щоб скористатися своїм конституційним правом і віддати голос за свого кандидата чи політичну силу. Виборцю при собі потрібно мати лише паспорт. Правда, через пандемію фахівці також рекомендують взяти з собою ще й свою ручку. Марія Трибушенко, Денис Крикус, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Попереджений, значить озброєний. У Дніпрі волонтери нагадали дніпрянам про правила безпеки на виборчих дільницях. На Європейській площі члени молодіжної ради роздавали людям листівки-пам'ятки. Там чіткий алгоритм дій, щоб убезпечити себе від недуги. Серед найголовнішого – обов'язково одягти маски, дотримуватися соціальної дистанції та обробляти руки санітайзерами. Інформація у листівках подана у максимально доступній формі, кажуть волонтери. Зараз йдуть всплески коронавірусу, ковіда, і ми ще раз хочемо лишній раз напомнити людям, щоб подальше не було заболівань, щоб люди себе вміли правильно захищати. Для цього ми проводимо акцію. Судя по тому, як люди ходять, як люди в общественному транспорті, в магазинах, в общественних містах, то люди за півгода не вивчили, як правильно вести себе при даних обстоятельствах. Я думаю, це важливо. У Дніпрі порядок на виборчих дільницях забезпечуватимуть співробітники поліції та муніципальної варти. Загалом понад 1200 поліцейських. Частина вже заступила на чергування. Слідкуватимуть також за дотриманням протиепідемічних заходів. У поліції кажуть, за порушення карантинних правил передбачена адміністративна відповідальність і штраф від 17 тисяч гривень. Стежитимуть і за дотриманням виборчого законодавства. Наприклад, за підкуп виборців є два види відповідальності. Адміністративна та кримінальна. У першому випадку штраф від 3 400 гривень до 5 тисяч гривень, в іншому – до 7 років тюрми. 12 жовтня поліція України переведена на посилений варіант несення служби, тому зараз ми вже готові до виконання службових обов'язків по охороні громадського порядку під час проведення виборів. Так, 17 жовтня вже було взято під охорону 17 територіальних виборчих дільниць, де було задіяно 88 поліцейських. Напередодні дня, до дня проведення виборів, поліцейські забезпечують охорону приміщень виборчих дільниць, де зберігається виборча документація. Тобто зараз вже поліцейські несуть службу безпосередньо на територіальних виборчих дільницях. З 23-го вони будуть нести службу цілодобово на дільничних виборчих комісіях. В той же час Центральна виборча комісія вже попередила про затяжний підрахунок голосів. У ЦВК прогнозують труднощі при заповненні протоколу про результати голосування на виборчих дільницях. Підрахунок бюлетенів і оформлення результатів займуть дуже багато часу, оскільки внесення повних назв місцевих організацій політичних партій даних кандидатів депутати в один екземпляр протоколу займає понад півтори години. Щоб спростити процес, Центр виборчком дозволив повні назви місцевих організацій політсил та імена кандидатів друкувати, а не писати. Збільшили, але не всім. В Україні підвищили пенсію, однак тільки окремим категоріям громадян. Причина – ріст мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень, якою є оновлена пенсія та хто на неї може розраховувати, дізнавалися журналісти «Відкритого». Пенсія, на яку виживаєш. Так про свою щомісячну виплату каже пані Алла. Хоча ділиться жінка за плечима 35 років трудового стажу. Левову долю грошей витрачає на ліки та комуналку. Много уходить на лікарства. 200 у мене пенсії за 35 років стажу.
У мужа 1500. Добавили 50 гривен. Вот коммуналку мы платим 1500 в месяц. На 2000 мы живем. Как можна прожити, не вважаючи лікарств, одежди, питання. В Україні перерахували пенсію. Щоправда, не всім. Зокрема, виплату підвищили непрацюючим пенсіонерам, які досягли 65 років і мають страховий стаж. 35 років для чоловіків і 30 для жінок. Також одночасно перерахують щомісячні виплати для тих, хто має більше необхідного стажу для отримання пенсії. Тобто це для чоловіків понад 35 років, для жінок понад 30 років. Такі пенсіонери отримують 1% від мінімальної пенсії за кожен такий рік. Надії Константинівні 80 років. Вона пропрацювала майже півстоліття. Зараз її пенсія – 4 тисячі гривень. Та попри це перерахунок її не стосується. Це до того несправедливо, об этом много говорять, понимаете? Но все слышать, все об этом слышать. Ну, положительных результатов нет. Несовместимо со всеми затратами, которые сейчас должен несет человек, живя в этой нашей стране. У пенсійному фонді області роз'яснюють, осіннє підвищення пенсії відбувається через збільшення мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень. Стосується це тих, кому 65+, хто має повний стаж і отримує не менше 40% мінімалки. Перерахунок автоматичний. Такі перерахунки проводяться без додаткового звернення пенсіонерів до органів пенсійного фонду. І той вересневий перерахунок, про який ми говорили, він теж проведений за матеріалами пенсійних справ. І додаткового звернення пенсіонерів до органів пенсійного фонду в цьому випадку не потрібно. Розмір надбавки в кожного індивідуальний, наголошують в регіональному пенсійному фонді. Максимальна прибавка – 110 гривень. Наразі найнижча пенсія для будь-якого непрацездатного пенсіонера – 1712 гривень. Пенсію перерахували 1,5 мільйона українців. Серед них понад 106 мешканців Дніпропетровщини. Наступний перерахунок – у грудні. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дві приємні події в один день. У ЦНАПі Кам'янського вітали з важливою подією у житті підростаюче покоління та мільйонного відвідувача. Що вручали та які сюрпризи підготували співробітники Центру адміністративних послуг – далі у сюжеті. Це перші в їхньому житті дорослі документи, тому паспорти юним кам'янчанам вручали в урочистій атмосфері у Центрі надання адміністративних послуг. То ви сьогодні отримуєте основний документ вашої житті – паспорт громадянина України. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам досягнення всіх цілей, які ви ставите або будете ставити перед собою. Ви – будущее нашого міста, будущее нашої країни. У залі 18 юних мешканців міста, серед них і Тимур. Хлопець хвилюється, тому радісну подію за нього коментує мати. Це дуже хороше таке событие в житті дитини. Це все-таки перший документ, і я вважаю, це хороша традиція. За останні три місяці це вже третя урочиста церемонія вручення паспортів у Кам'янському ЦНАПі. Загалом за цей час перші дорослі документи тут отримали 62 підлітки. Цього разу ЦНАП підготував ще й сюрприз. Це справка з місця реєстрації, місця проживання. Тобто так вони повинні, отримавши паспорт, ще раз звернутися до нас в ЦНАП за отриманням цього теж документа. А ми підготовили їм, щоб вони другий раз вже не приходили, щоб вони вже отримали одразу. А поки юним кам'янчанам вручали документи в доросле життя, електронна черга визначила мільйонного відвідувача ЦНАПу за 5 років роботи. Це сталося за 8 хвилин до 11-ї. Будемо раді бачити вас в нашому ЦНАПі. І, будь ласка, робіть нам замечання, ну і звертайте увагу на хороші моменти. Поздравляємо вас! Єлизавета – місцева жителька, давно користується послугами Центру адмінпослуг. Цього разу прийшла за електронним підписом, а отримала торт, квіти та заряд позитивних емоцій. Звісно, неожиданно дуже, все. Но в любому випадку ЦНАП розвивається, це дуже подобається, тут завжди комфортно. Дійсно комфортно приходиш, все нове таке, для діток предусмотрено все. І те, що перечень услуг розширяється з кожним днем. Дві радісні події у ЦНАПі протягом дня. У центрі, кажуть, працюватимуть так і надалі. Надаватимуть послуги, розширюватимуть їхній перелік та радуватимуть клієнтів. Альона Вєтрова, Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».
Пандуси для маломобільних городян, нові сходи, ліфт, а також автоматичні двері у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4 Дніпра завершується капітальний ремонт першого поверху. Тут оновлюють зону реєстратури, готовність об'єкту 90%. Більше знають наші журналісти. Пандуси для маломобільних громадян, автоматичні двері та нові сходи. В центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4 на вулиці Шевченка завершується капремонт першого поверху. Реєстратура вже працює. Серед перших відвідувачів і Віталій. Хлопець прийшов на медкомісію. Розповідає, в яскравих стінах важко пізнати колишню лікарню. А от зайшов, коли обновилась перший раз, то впечатлення, ну, море емоцій на самом деле. От все змінилось, роздвижні двері, як би снаружи теж обліцовка, як би панелі красиві зробили. Вижу, вот как поменяли двери, вот свет, освещение, чтобы как просторно здесь. Мне, ну, понравилось на самом деле. Медичний центр не бачив ремонту понад 30 років, тож про умови, в яких працювали медики, не варто говорити. Вони були жахливі, каже директорка медзакладу. Сам хол був темним, криші у нас постійно протікали. Мало того, вони у нас і, як говориться, і грибком могли быть поражены. Для того, чтобы люди могли проникнуть в данное помещение, приходилось иногда нам это делать буквально на руках. Что нам пациентам доставлять до скорой помощи, когда были критические состояния, что людям с ограниченными возможностями входить в помещение было очень-очень сложно. Наразі будівлю утеплили. На першому поверсі зробили ремонт приміщення. Відремонтували вбиральні, кабінети, замінили комунікації. Створили умови і для відвідувачів з інвалідністю. Невдовзі у будівлі центру первинної допомоги відкриють також амбулаторію, дитячу стоматологію та центр для дітей з обмеженими можливостями. Залишилось найскладніше – замінити ліфт. Тут буде сучасний ліфт, який, за допомогою якого люди з інвалідністю, які просуваються, в тому числі за допомогою возиків, зможуть підніматися на різні поверхи даної будівлі. Це процес досить тривавий, це набагато довше, ніж просто зробити ремонт. Там повністю всередині замінюється все обладнання і направлюючі, і в самому кінці вже будуть монтуватися ліфтові кабіни. Наразі реконструкція на фініші. Готовність об'єкту 90%. У міськраді кажуть, цього року у Дніпрі почали капітальні ремонти перших поверхів у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги. Хочу акцентувати увагу і напомнити, що по місту в реконструкцію зайшли 9 об'єктів. Це 8 центрів первинної допомоги, іменно адресів, і одна поліклініка. Номер 4. На сегодняшний день уже закончены ремонтные работы в центре номер 5 на улице Большой Дьевской, 111. Ремонти в центрі меддопомоги номер 4 планують завершити до кінця року. З міського бюджету на це виділили майже 11 мільйонів гривень. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Мир і війна. В Дніпропетровському історичному музеї відкрилася виставка «Матеріальні сліди перебування німців на території України 19-го початку 20-го століття. Мир і війна». Які експонати є в експозиції, яку інформацію хотіли донести до відвідувачів її організатори? Далі у сюжеті. Штефан Кайль – німецький консул. 10 років тому він знайшов щоденники свого батька та дізнався, що той був солдатом Вермахту та знаходився у Дніпрі. Його замітки стали частиною виставки. Мій батько був частиною Вермахту і несе відповідальність за події на території України того часу. Я не можу змінити минуле, але як німець і офіційний представник Німеччини теж несу цю відповідальність, і тому мій обов'язок – зробити внесок до миру на сході України і до розвитку німецько-українських відносин. Матеріальні сліди перебування німців на території України 19-го початку 20-го століття. Мир і війна. Таку виставку відкрили в історичному музеї до річниці звільнення Дніпра від нацистських загарбників. В експозиції представлені побутові речі, які використовували німецькі поселенці і які зберіглися до наших часів. Порцеляна, пивні кухолі та навіть дитяча колиска. Фотоапарати, годинники, газові лампи, які одночасно є не лише предметами побуту, предметами вжитку, а й предметами такого декоративно-прикладного мистецтва. От також цілий комплекс предметів у нас пов'язаний з німецькою колонією Ямбург, що була неподалік Катеринослава, ще з кінця 18 століття. Історики кажуть, в більшості людей, коли мова йде про історію українсько-німецьких відносин, перша асоціація – це Друга світова війна. Натомість експонати виставки показують, німці і українці нормально співіснували разом на Дніпропетровщині не лише в 19-му чи початку 20-го століття.
але й за часів Другої світової. Не всі завойовники були жорстокими і безжальними. Ці історії виходять за рамки традиційного сприйняття історії тих часів, відзначають музейники. Проте є багато занотованих історій свідків. Одна з наших респонденток, вони живуть в абсолютних злиднях тут у нас в Таромському. І коли приходить німецька армія, люди, які прийшли до них, вони нормально себе поводили. Вони не знущалися над ними, ніяк не принижували. Там був 18-річний хлопець, і вони з ним нормально спілкувалися, вона з школи знала німецьку мову. Тобто у них не було ніякої ворожнечі. Він прийшов сюди, тому що він вимушений був. І таких історій не одна. Паралельно з відкриттям виставки в музеї пройшов круглий стіл. На ньому презентували наукові видання, присвячені Другій світовій війні. Виставка триватиме місяць, вхід безкоштовний. Олександра Філь, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Зафарбуй напис, отримай подарунок. У Дніпрі молодь ініціювала соціальний проєкт «Замалюй». Вони пропонують містянам об'єднатися і разом замалювати на будинках назву телеграм-каналу, який торгує наркотиками. За майже місяць учасники проєкту звільнили від таких написів будівлі 6 університетів, 5 шкіл, 8 дитсадків та безліч багатоповерхівок. Долучатися до проєкту запрошують всіх, кому небайдужа доля підростаючого покоління. Партнеру обіцяють учасникам подарунки, наприклад, абонементи до спортклубів чи сертифікати на навчання у мовних школах. Проект о том, что общество не должно быть безразличным к такого рода проблемам. Нельзя закрывать на это глаза и быть толерантными, просто проходить мимо. Потому что завтра, даже если ваш ребенок в порядке, у него все хорошо, завтра, к сожалению, он может прийти в класс, там где это кто-то распространяет. Завтра он может просто проходить мимо, заинтересоваться, достать гаджет и за, ну извините, за 5-10 долларов купить для себя там страшной гадости. Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!